уряді згадали про борг Росії перед Україною часів Радянського Союзу. Москва винна десятки мільярдів доларів ще з часів розпаду, кажуть фахівці. Йдеться про частку України в активах, золотовалютних резервах, алмазному фонді, а також про вклади українцям у радянському Ощадбанку. Радянський Союз мав за кордоном посольства, консульства, торговельні представництва, підприємства, гроші, які він вкладав в ті чи інші іноземні банки. Йдеться про десятки мільярдів доларів. Це не копійки, від яких можна просто так відмовитися. Треба сформувати відповідні претензії, їх правильно підготувати, оформити і подавати в міжнародні суди. Коли відбувся розподіл, Україна, єдина республіка, не погодилась на так званий нульовий варіант – систему, через яку Росія шляхом сплати усіх боргів республік колишнього Союзу ставала правонаступницею усього майна Радянського Союзу. А навіщо віддавати те, що нам належить по праву, правда? От Росія, якісь інші аргументи для всіх інших країн, незалежних республік знайшла, ну, крім нас. Ми досі претендуємо на нашу частку, а вона складає 17,36% від всього майна Радянського Союзу колишнього, включаючи військове озброєння, між іншим. На сьогоднішній день це майно вже, звичайно, не знаходиться в тому стані і в тому юридичному стані. Тому в дійсності, якщо говорити об'єктивно, встановити, які є активи, об'єктивно немає. У України такої можливості немає. Це може зробити тільки Російська Федерація. Нагадаємо, вчора прем'єр-міністр України заявив, що після розколу Радянського Союзу розподіл майна та коштів колишніх республік відбувся незаконно. Арсеній Яценюк доручив міністрові закордонних справ Андрію Дещиці підготувати усі відповідні правові претензії до Росії з цього приводу. Україна вимагатиме у Росії компенсацію за збитки, які зазнала від північного сусіда у Криму, заявили у Мін'юсті. Київ звертатиметься до міжнародних правових інстанцій. Наразі у Європейському суді з прав людини розглядається справа України проти Росії. Москва не виконала рішення вивести війська з півострова, тому наступним кроком буде вимога відшкодувати збитки та втрачене майно. Російська Федерація не виконала це рішення, що дає можливість нам в рамках цього судового органу ставити питання щодо компенсації тих збитків, в тому числі пов'язаних із втратами власності і майна на території Криму, які спричинені Росією. До слова, Міністерство юстиції відпрацьовує звернення до Міжнародного суду при ООН щодо посягання Росії на територіальну цілісність України. Верховна Рада України оголосила часткову мобілізацію і перевела війська на воєнний режим. За указ виконувача обов'язків президента проголосувало 275 депутатів. Згідно із законом, усім областям наказано провести часткову мобілізацію військовозобов'язаних протягом 45 діб. Насправді, набагато швидше буде здійснена і в стані здійснити мобілізацію. Передбачено, що до Збройних сил України буде мобілізовано 20 тисяч громадян України і в Національну гвардію України ще 20 тисяч. Насамперед мобілізують добровольців та військовопідготовлених. Закон не зачепить 18-літніх хлопців, запевнив Олександр Турчинов. Однак у своєму указі такої норми не прописав. Зокрема, це була моя пропозиція про те, щоб в указі президента про мобілізацію було присутнє слово «добровільна мобілізація». Я голосувала за мобілізацію навіть без цього слова, бо я розумію, як важливо, коли так розвиваються події. Я запропонував призивати офіцерів запасу. І з них створюються офіцерські підрозділи і офіцерські частини, які укомплектовані виключно офіцерами. Вони підготовлені, вони професіонали. Дні останні показали, що перші військкомати приходять якраз офіцери. Наступним питанням нардепи виділили майже 7 мільярдів гривень на першочергові потреби армії. Міністр фінансів Олександр Шлапак попередив, казна порожня, а тому доведеться, так би мовити, різати по-живому. Пропонується більше мільярда гривень зняти з централізованих капітальних видатків, більше мільярда гривень зняти з фонду регіонального розвитку, майже 600 мільйонів з Мінрегіонбуду – це ремонт пріоритетних об'єктів, ліфти, зовнішнє освітлення, оптові сільхозринки, Укроагролізинг, Євро 2015. Ми не можемо фінансувати житло ні для кого в цьому році. На жаль, ні для державних службовців, ні для військових, ні для чорнобильців. Анатолій Гриценко пропонував олігархам поділитися з армією, а Віталій Кличко звернувся до депутатів з проханням віддати чверть своїх зарплат. Тому
Фракція «Удар» виходить з ініціативою. І я також звертаюся до всіх колег, хто має можливість підтримати цю ініціативу. 25% свої заробітні платні ми перераховуємо на підтримку армії. Ми розуміємо, що це фінансування доведеться забирати з інших статей державного бюджету, але тут ми розраховуємо на певну компенсацію від наших іноземних партнерів. Спікер Верховної Ради Олександр Турчинов закрив засідання парламенту і відправив депутатів працювати в комітети. Якщо не буде екстреної ситуації, депутати зберуться аж 25 березня. Угода про єдиний авіаційний простір України та Євросоюзу відтермінована, проте обов'язково буде підписана. У цьому переконаний міністр інфраструктури Максим Бурбак. За його словами, вільне небо може запрацювати вже 2015 року. Моя особиста позиція, що це треба підписувати. Годі з цим зволікати. Але підписання попереднє повинно було відбутися 14 березня. За повідомленням протилежної сторони, у них є технічні якісь погодження. Там дата, що воно вводиться в дію з 15-го року, щоб наші перевізники мали термін, ну десь приблизно рік, для того, щоб вони підготувалися, щоб вони були конкурентноздатними. Нагадаємо, вчора Рада міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу схвалила підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та ЄС 21 березня у Брюсселі. Також погоджено тимчасове зняття мит на український експорт до Євросоюзу. Бійці Національної гвардії та більш як 500 активістів самооборони у Нових Петрівцях, що на Київщині, пройшли навчання. Чоловіки проходили повну бойову підготовку від рукопашних боїв до стрільби з автоматів Калашникова та протитанкових гранатометів. Організатори залучили до навчань навіть БТРи. Кожного дня, кожної доби, я наголошую, прибуває кількість військ на дислокацію підрозділів Російської Федерації. Цієї ночі прибули бойові літаки, і, власне, там на сьогодні вкрай необхідна підтримка і допомога. З Востока і з Запада, з Харкова і з Чернігова, з Львова і з Дніпропетровська, з Одеси, україномовні і рускоговорящі. Тут всі ті, хто вирішили записатися в Національну гвардію з перших днів. За вчорашній день у нас більше 4000 на телефони Національної гвардії. Вербовочные пункты записались желающими принимать участие в этом патриотическом начале Национальной гвардии. Нагадаємо, що виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов напередодні підписав указ про часткову мобілізацію в армію по всій території країни. Мобілізація проводиться на території всіх областей України, а також у Києві.